справа про роз'яснення про участь Кримського суду України від 29.07.2015 року у справі 104/9428/13 Кримської області. Заява розглядається в складі колегії суддів Кондратова і Карабаня Стратієнко. Шановні представники, є відводи складу суду? У мене є. Директор Товник, Гуляк Анатолій Петрович. Я вставляю відвід судді Карабан. Ух, дивиш. Ти свій, да. Я Руденко Анатолій Петрович, який переламав життя колеги Стратієнко-Франтовський. Я виграв Європейський суд. Я виграю тут судді. Значить, тому що... Тільки я при чому? А по тому я зараз хочу аргументувати. І не треба сміятися. Ви засновник одної із судових династій. Ви, на відміну від них, повинні були заявити самовідвід тут. Чого? А того ж я зараз аргументую. І сміятися будемо, потім ми. Коли суддя Стратієнко піде у Верховний суд, я це хочу сьогоднішнє використати, я абсолютно мені безразлично, як я виконую. Я хочу використати, щоб в мене було право ходити і паскудити. Минулий раз я їм обіцяв, що це зроблю. Минулий раз. Вони мені таке прийняли рішення, що ніхто вже зараз не вирішить. Це по автомобілю. Ви вернули назад, суддя першої інстанції відмовив, а апеляційна вернула мені мік, як я не просив. Не кричіть на мене, я свої відсидів роки. Значить, я не дозволю надо мною знущатися. Ви знаєте, що мене тричі ваші куратори пробували вбити. І ви це знаєте відмінно. Особливо ви, пані Кондратова. Я заявляю, не розказую. Да. І не треба сміятися. Чому? Тому що ви пускаєте тінь ще й на свого сина. Серед підстав відводу у Господарсько-процесуальному кодексі є й інші, що викликають сумнів неупередженості і безсторонності судді Карабан. Є мультимільйонер Руслан Євстафів, який свій статок сколотив на отжимах майна в інших та на контрабанді, експорті всупереч правилам подій, виготовлені шляхом розчинення гексану. Цю отруту він експортує в Європу. І незабаром усій Україні буде заборонено експортувати олію, що нанесе удар по економіці. Через свої злочинні організації, то в Дніпроолія, учасник сьогоднішнього процесу, то в Дніпроолія Логістик, то в ІК Актив, учасник цих процесів, ви перед цим дивилися виписки, хто засновник, Руслан Євстафів і турецькі шпигуни. Він незаконно заволодів майном, майновим комплексом ПАД Криворізький домобудівельник на 16 гектарах за адресою вулиця Коломойцівська та Кривому Розі. Раніше Товмік орендувало у державного підприємства приміщення їдальні. У Товмік є власні приміщення і комплекси. Зокрема, у нас є власність у місті Трускавець, молочний комплекс Карпатські Луки. Нема більше дитини, це наше. Він хоче захватити це. І завдяки суддям він частково добився до того, що довели до банкрутства підприємства. У 2013 році Руслан Євстафів вирішив відібрати у засновників Товмік, ось ось десь засновник, Товмік, Меркулових і чоловік ще співзасновник. Молочний комплекс увійшли в зговір з ПАД «Укрексімбанк». ТОВ «Дніпроолія» розпочала серію позовів про стягнення неустойки. Я ще раз підкреслюю, неустойки. Не отримано прибутку від здачі в суборенду майна ТОВ «Актив», яке не з'явилося, і земельний ділянок громади Кривого Рогу. По Кривому Рогу по цій громаді вже йдуть слідчі дії щодо УДОДА, щодо Вілкова, і ми повернемося до цього питання. Незалежно від сьогоднішнього рішення, як це землю громади Кривого Рогу, за яку повинен заплатити 60 мільйонів. Кожен день діти мої гинуть у цьому, а суди відсуджують, в тому числі в цьому провадженні, що не треба платити громаді земельну ренту. Точніше, оренду за земельні ділянки. Ви розглядали тоді? Не явилися. Я тоді не явився. Чого? Бо мене пробували вбити. І приїхав представник Федько, просив вас особисто, що відплатіть, тому що я десь скритим черепом, перебитими руками.
Ви знали, що це вбій, тому що 25-го ви призначили, 27-го мене пробували перший раз убити, і 24 грудня. Я дякую вам за демонстрацію неповаги, воно фіксується. І 24 грудня ви винесли дві ухвали. Значить, цей склад плюс Гончарук. Дві ухвали по цій справі. Одної відмовили, то в мені відмовили в касації розгляду. І другий ви утвердили оці 1,6 мільйона гривень. То Дніпролія. Руслан Євстафів купив, як проституток, ментов і прокурор Кривого Рогу і Дніпропетровської області. Його подільником є генерал Євдокимов. Це ви можете уточнити. Це ви зачитуєте. Шановна, не, дайте мені виступити, не фіксуйте. Ви зачитуєте підстави? Я зачитую підстави для відводу іншого судді. А для вас я навпаки радий, що ви підете в Верховний суд. Чому? Тому що я тоді зможу приїжджати і вас далі. От пані Кондратову я вже не зможу. Де вона буде працювати, я не знаю. А вас я зможу далі ще дефамацією займатися вашої честі. Руслан Євстафов, який проституток купив із суддів господарських судів. В господарському суді Дніпропетровської області всі справи Руслан рішав через суддів Петренко, Н.Е. Едуардівна і Дубініна. Вони рішили лже-заборгованість через лже-неустойку. Але ж слово «неустойка» кругом фігурує. Неустойка, тобто недоотримана ними прибуток. Ніякий борг товариства МІК там немає. Всі наші спроби, скажете, розбивалися в Вищому господарському суді України через куплених суддів Кондратову і Стратієнко, які розглядають всі справи з участю ТОВ «Дніпроліє» та ТОВ «МІК». Я спеціально робив підборку. Всі справи, міняється тільки голова, то Гончарук, то сьогодні у нас Карабань, то воно клієнто ще. Вони куплені, а мені відвід. А я вам відвід роблю. Так? Бо ви знаєте, що ви з ними на скам'ю підсудімих не підете. Але ви сіли з ними не на скам'ю, ви не повинні були сідати з ними на один гектар, а не на скам'ю підсудімих. О, спасіба. Значить, які розглядають всі справи з участю ТОВ. Ви знаєте, я б не пішов, якщо б сидів, би писав, би працював. Шановні, дивіться, неповага ваша полягала в тому, що ви назначили нам 10.37, а що не 37 і 30 секунд. І не провели. Не провели. Скажете, жди, пождеш, периферія. Ми тут хазяйва, ну, ми династія. Але ж у нас багато справ. А Коні не винні, казав Коцюбинський, ми ж не винні, так? Я приїхав здалека, я затратив гроші свої. Ви то за гроші державні, за мої податки. Ви праві. Так. Які розглядають усі справи з участю ТОВ «Дніпроліє» та ТОВ «МІК». Я можу навести десятки справ ухвал, де ваші прізвища фігурують. Міняється лише маріонетку головуючого. Руслан тричі заказував вбивство мене. І ці двоє суддів знають про це. На попередньому засіданні про автомобілі я під відеозапис їм це розказував в цьому залі. Але для них таке заняття природні, бо вони жінки, а для вас ні. Суддя Карабан знав, куди його втягують. Ти звідки? Чому ж Гончарук відмовився? Він вже відставився. Як ви можете роз'яснити його куплене рішення? Склад колегії приймався в ручному режимі. Суддя Карабань, між іншим, приймав участь за моїх. Ви пам'ятаєте мене чи ні? Дійко. Ви бачите, я багатим стану. Ну, гарно ми так. Тоді розійшли. А ви приймали рішення. Ми розійшлися гарно. Уже справи про банкрутство приймали. Не міг. Я банкрутство не спеціалізуюсь. 25 травня минулого року ні. Да, ви головували у справі, яка прийняла мою касаційну скаргу на ухвалу про банкрутство. Ну, я не міг, ви тому помиляєтесь. Це значить, не моя спеціалізація. Значить, тоді, значить, реєстр нам неправильно каже. Можливо.
значить, суддя Карабань свідомо. Ви зараз скажете, що я він вже довів, викликаю. Свідомо причетний до злочину втручання в рішення, втручання в автоматизовану систему документового обліку. Я подав про заяву про роз'яснення рішення Вищого господарського суду. Руслан і на цей раз купив суд. Якщо ви звернули увагу, нас призначено на сьогоднішнє засідання. Ви слідкували, може, за подіями. Чому ж ви не запросили сюди Жиленко? Чому ви не запросили ІК «Актив»? Чому Дніпроолії немає? Чому немає Криворізької міської ради? Вілкола. А ви головуючий, так? Да ні, я не головуючий. Головуючий Ірина Дмитрівна Кондратова. Ви, коли брали, чому ж ви не поцікавилися, чи їх повідомлено? А це їм треба роз'яснити, а не мені. Справа в тому, що коли минулий раз, третій раз мене пробували вбити, 12 грудня, Дніпроолія подала на роз'яснення цього рішення, цього нашого, судді Бондарю, який на ничку прийняв 12 грудня. Він знав, що мене вб'ють. Я вижив. Значить, я не закінчив. Він вижив. Я подаю апеляції, мені відмовляють. Я подаю на роз'яснення в той суд, мені відмовляють. Я вимушений був подати на роз'яснення в цей суд. Призначено на сьогодні. Здавалося б непересічному, що це випадковість. Але 12 липня було засідання в суді Владимиренко, де Дніпроолія уже з оцима всіма 8 мільйонами неустойки війшла в четверту чергу, очолила самостійно, без інших кредиторів, очолила комітет кредиторів і поставили питання мене позбавить прав як директора. Суддя Владимиренко непідкупний. Він відмовив мене. Ви можете подивитися зараз, Сергій, я керівник. Він відмовив нам, їм відмовив. Це наш суддя Владимиренко. Це у Господарському суді Дніпропетровської області. Так. Я весь час завіряв, що він порядний. На відміну від Камші, від Татарчука, які знають, Камша у мене особисто на кілька мільйонів забрала. Вона заявляє самовідводить. Від Васильєва ви знайомі. Я багато можу вам, як засновнику Господарсько-суддівської динації, розповісти про ваших колег там. Але я вам називаю їх порядно. Я вам можу доповісти, це вже вам особисто для цього, що я добився, щоб проти судді Ніколаєнка в Росії порушили кримінальне провадження по цим подіям, що в Україні. В Росії. Він злочинець, визнаний в Росії. І буде сидіти в Україні. Єдиний спосіб для України – це його тут посадити, наша екстрадиція в Росії. Тож не доторкаємо судді. Я кредитор Запорізького сталепрокатного заводу. Тут в мене повирішив. Я вирішив все-таки питання тут. Я повернув за 3 хвилини до удара Ніколаєву молотком по ліквідації. Я вернув. І я вернув. Це завод унікальніший, який готує оборонні промисловості. Його Пінчук разом, це ви можете сину передати, разом із начальником Запорізького УВД Запорізької області. Значить, знищили диверсія, завод вирізаний до цвяшка. Ну воно до цієї справи не касається, але я вам... Як... Сьогодні 2/3 всієї промисловості так вирізано. Ну, що ж буде? Так. Можна сісловити? Руслан і на цей раз купив суд. Я вам пояснив, чого. Розчитували, що сьогодні буде комітет кредиторів, я буду відсторонений, і сьогодні винесете ви готове рішення про те, що вся ця неустойка є основний борг. Було гармонізовано розгляд справи. То Дніпроолія вже включила всю неустойку, четверту чергу, і провела збори. Але суддя Владимиренко не куплений ним. Я пояснюю. Ви згодилися у цю кримінальну справу прийняти участь. Ви? Якби знав, не згодився. Ну, маємо те, що маємо, казав нас цей. Але ж автоматизована система визначає, ви зрозумієте. Це ні від волі моєї, ні від волі Ірини
Ми не спитали колег. Чиновники 2,8 визнали неустойку, коли нас там немає. Це унікальніший наш завод. Дівчатки, можеш демократію. Дивіться, мені в 15-му році особисто президент під відеозапис при всій країні сказав, я розберуся з цим питанням, я знаю, як кондитер кондитер. Наш з вами Порошенко. Він мені показав білана. Каже, диви, я нового чоловіка ставлю у главі податкової поліції. Що ж я подав білану, що ФОП Петренко, який порушив справу про банкрутство, якому ви, я кажу, приймали до Степіна. Значить, що ж зробив він? Я йому позвонив, каже, по якому підприємству? По якому підприємству? Товмік. Те саме, що я тут. Я директор Товміка. Ну, знаєте, ще пам'ять не втрачає, ну і Богу не пам'ятаю, щоб я там був. Ну, і не міг. Я вам кажу. Спеціалізація банкрутства. У нас є спеціальний підрозділ окремо, який розглядає. Ви приймали питання про відновлення пропущеного. Ні, ну я добрий вчинок я можу вчинити. Слово добрий, значить, оцінку. Я вам кажу, дивіться, в 2013 році ці судді прийняли 500 тисяч. Хоча в нас нема. У нас завод єдиний в Україні, який випускати може згущенку для солдат із екологічного чисту. Всі інші, вони роблять із солі, чого хочете. Значить, ми не працюємо. 4 роки не працюємо. Ви зараз випускаєте? Чи? Ні, ми закрили. Всі ждуть, коли забере Руслан Євстафій, завдяки рішенням суддів. Він зробив, щоб нас обанкротить, неустойку. Він наганяв. За сарай розвалений він просив по 200 тисяч в місяць. Я йому сказав, Шкляру, знаєте, чим Шкляр хороший? Оте засідання, що на 2,8 ми програвали, сиже судді. Ми звернулися до Шкляра, він тоді ще був Анзербером. Він отаку книжку написав. Що це таке? Хто такий Анзербер? Це юридична фірма, яку всі хвалять, а Шкляр – це замміністра юстиції. Він взяв з нас 150 тисяч без налом, 300 тисяч дав я йому налом, значить, правда, дав тоді квитанцію на 300 тисяч. І пішов, ну, фу, і програли ми отут в цьому суді оці 2,8. А тепер він це, я йому приїжджаю і кажу, ти ж хоч гроші верни. Хоча він написав чітко в своїх оцих меморандумах, такі бумаги розмалювали. Ну, звісно, за 300 тисяч, що він купив собі посаду, можна було розмалювати. Піде він по антикорупції, це я вам обіцяю. Ви запам'ятаєте це прізвище його. Що я хотів сказати? Жиленко, яку ви не запросили, куплена Приватбанком, банком Укрексімбанком куплена, вона займається банкрутством Дніпрошини, де російському олігарху пробачають, чуєте цифру, 1 мільярд гривень. Це те, що могли б наші солдатики спасти. Вона банкрутить. І вона нас починає банкрутити. Я вам можу показати, скільки вона конвертаційних фірм очолює. Чогось вони запросили її сюди. Я вам можу показати. Ми ж не можемо за гріхи всіх і вся відповідати. А я зараз говорю, що ви відповідаєте за гріхи лише однієї цієї дівчини. Вони на мене роблять замахи. Я вам можу фотографії переслати, в якому я стані. Перебиті руки, перебиті ноги, вскрита голова. Бачите мене, це криворізька вишиванка. І не один раз. Просто Бог мене не дозволяє. І минулий раз Фичко просив Кондратову, що візьміть, відкладіть орден. Ні, в постанові затвердити 1,6 оці. Значить, 2,8 затвердили, 500 тисяч затвердили, 1 мільйон я не подавав, і 3,5 затвердили, неустойку, спішили неустойкою назвати. А тепер як він кинувся, а Володимир каже, а ви в шостій черзі. Вони що роблять? Видають тепер неустойку за якоби основний борг. І подали на роз'яснення, і продажний суддя Бондарєв сказав, що так, це основний борг, хоча Дудіна немає. А в мене кругом чітко, навіть в ваших постанов написано, неустойка штраф, неустойка штраф. Зараз я попросив
цей суд роз'яснить, це неустойка чи штраф. Це дуже важливе має значення для черги. Неустойка – в шосту чергу, йдіть. Я розберуся з криміналом. Основний борг – те, що ви повинні дати. Тоді вони законно. Ну я ще подав на роз'яснення 2,8. Чи це основний борг, чи ні, теж ви приймали. Я подав тоді на 3,5 мільйона. Що це, неустойка чи борг? Ні, зараз я подав. Змісту рішення, що не видно, що це таке. Ну так чого ж Бондарєв визнав, що це суд першої інстанції. Так при чому тут ми до Бондарєва? Ще раз дивіться, суд першої інстанції встановив неустойка, Дудін. Несправедлива, но неустойка. Перед тим, як мене вбити в минулому році, вони подають на роз'яснення судді, ну Дудіна вже немає. Судді Бондарєв приймає, каже, це не неустойка, а основний борг. І вони приносять цю документ, щоб її включили по всім іншим неустойкам, тільки на основі цього. Включили в... Так добре, так яке ми відношення маємо до справи про банкрутство? Це ще раз я вам розказую. Справа перебуває у стадії банкрутства. Під час справи про банкрутство ТОВ «Дніпроолія» подало в суд першої інстанції роз'яснення оцієї ж ухвали, вона повинна у вас бути в справі, чи це є неустойка, чи основний борг. Коли ви готувалися, ви повинні побачити роз'яснення. Він роз'яснив, що це не неустойка, а основний борг. І вони подали, щоб всі їхні претензії, 8 мільйонів, тут 1,6, але вони на підставі цього, щоб всі ці 8 мільйонів були розцінені як основний борг. І суддя їх включив в четверту чергу. Но ще до того, як він включив, я пробував подати апеляції. Мені відмовляли, тягнули, суддя зупиняв, поки це. Все. Там куплені продажні судді Чередко. Саме цікаво, мій представник знімав судді Чередко. Я запитав, а яким чином всі справи попадають до вас? Знаєте, що мені відповів керівник Дніпропетровського апеляційного господарського суду? Вірус. От вірус трапився, що всі попали, кої не винні, так? Це прізвище. Вірус винуватий, що справи розподілялися на Чередку, на одного. Комп'ютерний вірус. Ну так. Ні, ну я ж не статевий мав на увазі на тому. Я хотів сказати, у вас теж виясниться, кої не винні, що вірус. По цій справі, дивіться, голови мінялися, то цей... Гончару, то Остапенко, чи як його там звуть, так? Микола. Ну, мінялися, так? Тоже вірус винуватий. Не в тому печалі, як співається в той пісні. Значить, я добився перемоги, так? Ну, дай Бог. Я її весь час добиваюся, бо все. Мене найбільше злить, мені 62 роки, що я не встигну за життя. Я хочу добитися, щоб відновити довіру до нашого правосуддя. Воно підірване. Багатьма, я буду говорити вже про ті судді, де я знаю, багатьма суддями Дніпропетровського. Хіба це судді винуваті? Які винуваті? Камша. Хіба це судді винуваті? Камша винувата. Значить, це, я вам назву десятки цих суддів, які винні. Ви можете подивитися в інтернеті. В Вищому господарському суді я називаю суддів, які винуваті – Кондратова і Статієнко. Вони прийняли неправосудні рішення. Я заявляю, що вони прийняли куплені рішення. Я вам зараз заявляю. Якби я був суддею, і мені б сказали, я б сказав, вибачте, ви розберіться, подайте в суд цивільний, хай він підтверде. А я підтвердив, я всі справи ТОВ НІК попадають під юрисдикцію одних тих же самих суддів. Міняються тільки. Всі справи, я називаю, півмільйона в 2013 році, 2,8 в 2014 році, 1,6, оцю, що ми розглядаємо, 3,5 автомобілі, та ще всі справи попадають. У мене є вони витяжені, я можу показати. Це що, вірус винуватий? Ні.
просто Руслан і Встахом вирішують. Що нам треба зараз зробити, щоб ми були задоволені? Що? Да. Значить, у вас не мені зробити задоволення, ви можете зробити одне. Роз'яснити, що неустойка є неустойка. Спочатку ми повинні вирішити питання щодо відводу. Там вже нема відводу. Як це нема? Це ж підстави для відводу оголошувати. Де? Ну, а я оголошував. Ну, а в процесі перед. Так. Давайте, пожалуйста. Я думаю, що ви можете відмовити, але я своє сказав. Так, краще ви мене відмовите. Значить, я вам сказав. Це для чого я говорю? Тому що це матиме далі відношення іще для публічності. Це справа дуже. Я вам говорю, минулий, у 2015 році, президент мені особисто під відеозапис показав Грицака. Він каже, пиши, я їх всіх посажу. Показав мені перший раз Білана. Сакварелідзе. Говорить, пиши, я їх всіх посажу. А тепер зараз сам ходить кромці. Це є відеозапис. Це не придумане, але я вам особисто скину, як він каже, да, я знаю вашу проблему, я як директор того МІКа був, да, я знаю вашу проблему, я розберуся, ну, не розібрався, ну, що робиш, ну, це недолік такий в обіцянці, так? Але тут стоїть питання, що по цій справі, по банкрутству, я особисто доповідав про те, що нам в відносини всовують контрабанду, яку я ніколи не підпишу і не визнаю. Я подав заяву, підшивайте до матеріалів справи. Якщо знаходите недостатні підстав, скажуть, я не можу вашу відповідати. Я підтримую всі слова, які сказав Анатолій Петрович, бо я дійсно вважаю так само. Але ж я відвод вам не надаю, бо рахую, що необхідне роз'яснення і саме сьогодні його отримати. Але ж 3905 справа, яка стосується розриву, рейдерська схема зациклена на всіх засновниках Меркулових Олена Анатольовна і Олександр Васильович, дійсно розглядувалася вам. Тому я відвід не надаю, я призиваю суд до здорового глузду, тому що те, що було вчора, вже не буде. Ми входимо, я рахую, в нове життя, і треба називати речі своїми іменами. Я все скажу. Я хочу задавати, що... Давайте я спочатку. Я просто, дивіться, справа 3905, це ваше все. Контракт по статті, це ваш, так? Інша справа, значить, ви теж приймали по цим справам. Так, да. Я вам не заявляю відбув, я заявив судді Карабані. Це просто. Ваша позиція. Я вважаю, що я не маю права не підтримати заставника підприємства навколо Олена Анатолійовича, але я відбув не підтримую. І прошу все ж таки надати нам роз'яснення по цьому рішенню. Врахувати те, що підприємство працювало 10 років. Є дуже великий колектив, який на даний час розпущений і зарплата не виплачена. Люди сидять і є колектив і декретчики, які ждуть виходу на роботу. Тому просимо вас роз'яснити, щоб ми могли по справі по банкрутству вже суд міг приймати якесь остаточне рішення. Ну, ми ж вирішимо про відвод, а не по суді. Ну, грає роль і це роз'яснення. Судова колегія оголошує перерву до 13-ї години для вирішення, потім ми підемо на гарячу кімнату для вирішення питання. Так, 13-ї години? 13-ї години, в цьому ж зараз. Ні, так ви підете
13 днів. Ми завжди ми підемо і потім обрідемо. А чого ми зараз не можемо на радчу кімнату піти? Тому що так, то в нас є процес. Ми діємо. Так процес. Ви нас надягнули на годину. Я приїхав з периферії аж сюди, потратив гроші. Значить, до 13 години я хотів потрапити ще сьогодні до замку голови Національної поліції Бушуєва, тому що з 2 числа ми проведемо хороші пікети. Значить, запросимо і депутатів Верховної Ради. В тому числі по питанням Дніпро-Лії, злочинів яких. Там вже зараз воно буде розглядатися в Амстердамському суді. Там викрили на 2 мільйона майно голландських інвесторів. Виходимо до спочатку.